ще треба прийти, як півсіда. Це голова ради. Так, так. Ну, розуміє процес. То все не розуміє. Ну, а сприяє? Сприяє якомусь зупинці там, чи щось? Реалізовує конституцію в районі? Він реалізовує, реалізовує, будемо говорити, ті плани, які йому надсилаються. Ну, ясно. Звичайно, він по-іншому як може. Він по-іншому не може. Хоча все розуміє, він адекватно може бути.